Вітаю, в ефірі програма «Базарний день». Мене звати Владислав Корнелюк. І сьогодні ми будемо шукати на луцькому ринку картоплю, а також цибулю. Дивитися сорти, а також ціни. Ну що ж, ходімо дивитися. Отож, ми знайшли першу точку, де продають картоплю. Бачимо, ось по 15 гривень кілограм. Так, зараз запитаємо, а картопля волинська? Не хочуть казати нам, чи волинська, чи не волинська. Напевно, я думаю, що волинська. Бачимо, що вона така доволі гарненька, велика. Також ми дивимося і цибулю. Цибуля у нас по 25 гривень. Бачимо, теж така гарненька, невеличка. Якраз поєднання буде з картоплікою. Знайшли ми ще одну, один ще прилавок із картоплею. Бачимо, також по 15 гривень. Добрий день, волинська ваша картопля, так? Так, волинська. Ви купали? Ні, це не моя, це ваш... люди купали. Скажіть, як з урожаю з цього року? Я не знаю, це не моя картопля, власне, це я просто в людей брала картоплю. Ага, а самі садите? А самі для себе трошечки сажу. Ще не збираєте, ні? Бо вже ні, ні, ще ні, ще рано. Ага. Ще рано. То це не молода, молодша картопля? Ні, ну це не молода, це вже звичайна. Вже звичайна картопля. А який це сорт, чи ви не знаєте? Рев'єра. А чим він хороший від інших сортів? Ну, своєю, це... Гарно вариться, це не тверда, така гарно розварюється. Супер. Тим і славиться. До 15 гривень кілограм. Так. Знайшли ми наступний прилавок із картоплею. Можемо вже зробити висновок, що на ринку, власне, картопля скрізь вартує по 15 гривень кілограм. Тут теж 15 гривень за кілограм, бачимо, теж така доволі хороша, але я так розумію, що тут є різні сорти. Це різний сорт і це інший сорт, так. Так, отож, знайшли ми наступний прилавок із картоплею. Можна б сказати, що на ринку їх вже доволі багато, але знайшли трішки дорожче. Бачимо, що тут є така картопля по 15 і є картопля по 20. Бачимо, що вона тут така більш крупніша, і це вже теж не молода картопля, а вже вже звичайна. Так, і цибулька також. Бачимо, що по 20 гривень. Правда, не знаю, що це за сорт, але вона доволі така, ну, велика, звичайна жовта цибуля. Скільки кілограм буде вартувати? 15. 15? А, то скрізь 15. А що це за сорт? Білороса. Крона жовта по 18. Ось це, так? Крона жовта. А чим, що, яка краща? Та чи та? А ви яку любите? А я не знаю. А яка краща? Хто любить червону, хто любить жовту. Ага. Є такі, що тільки жовту люблять. Є червона, деяким байдуже. Угу. Як яка вариться? Ну, як... Я люблю жовту. Я червону не їм. Більше ніколи. Розумію. А цибулька в яку ціну? 25. Буряк, курба, цибуля в одну ціну. Угу. Розуміло. А зараз ми знайшли найдешевшу картоплю на ринку. Це, я вже знаю, сорт білоросса, 12 гривень за кілограм. Знайшли ми ще один прилавок із картоплею. Бачимо, що теж ціна 15 гривень за кілограм. Як кажуть самі волиняни, найкраще для смаження картопля і на дирини підійде сорту білоросса. А найкраще, от, щоб її варити, підійде сорт королева Анна. Але це як вже хто забажає. Я особисто люблю картоплю більш варену, але це кожного свій смак. Отож, картопля на ринку є, її багато, сорти різні і ціна також різниця.
Отож, нагадаю, що сьогодні ми шукали на луцькому ринку картоплю, а також цибулю. Отож, ціни на картоплю різняться. Найнижчу ціну, яку ми сьогодні знайшли, це було 12 гривень за кілограм. А найдорожче, що було, це було 25 гривень за кілограм. Звичайно, це буде ще ціна різнитися від сорту. Сорти, які ми знайшли, це була білороса, а також королева Анна. Щодо цибулі, то ціна також різниця. Тут йде ціна від 18 гривень і до 25 гривень також. Отож, нагадаю, що в ефірі була програма «Базарний день». Мене звати Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.